Вітаю, слава Україні! Екстрене повідомлення. На жаль, система тривоги, яка є у Збройних силах України, не спрацювала. Відбуваються вибухи в нашому аеропорту. Прохання до всіх мешканців міста Івано-Франківська. Будь ласка, не поширюйте відео з вибухами. Будь ласка, зберігайте спокій. На жаль, такі удари відбулися сьогодні на Волині, відбувається в Івано-Франківську. Працюють відповідні служби. Будемо виясняти, чому не спрацювала система оповіщення Збройних сил України, в чому є проблема. Будьмо максимально зараз уважні. На жаль, бачимо, що по нашому місту другий раз іде удар. Прохання, ще раз кажу, до всіх мешканців Івано-Франківська. Не поширюйте відео вибухів, не знімайте з вікон. Не треба зараз давати ворогу певні можливості. Будьмо дуже уважні. Ще раз кажу, ми дещо розслабилися, бачимо, ворог завдає удару. На жаль, система тривоги не спрацювала. Ця система є загальноукраїнська і Збройних сил України не місцевого характеру, тобто не ми її визначаємо. Але будьмо уважні. Також жителів мікрорайону Опришівці, Крихівці, прошу, звертаю увагу. Я декілька днів тому повідомляв, що такі сигнали були нашої розвідки. На жаль, це відбувається зараз. Все-таки по можливості покинути навколо аеропорта. Тому, будь ласка, зараз максимально, хто може, перейдіть в укриття, хто може відійдіть від вікон, відповідно реагуйте на ті речі. На жаль, є та ситуація, яка є. Будемо розбиратися, працюють надзвичайники, працюють інші. По нам завдано удар, також завдано удар по місту Луцьку. Тому надзвичайно будьмо уважні. Іде атака, будь ласка, жителі Опришівців, Крихівців, інших, будь ласка, вийдіть за межі. Ще раз кажу, будемо розбиратися, чому військові не дали сьогодні відповідний сигнал для тривоги. Ще раз, зберігаємо спокій, це є війна, війна є по всій країні. На жаль, сьогодні завданий черговий удар. Дякую, слава Україні!